めだ。Приймати лікарство. Кажу, що є в казармі больні. Давай, комусь там погано після вчорашнього. Чекай, чекай. Вам треба таблеточку? Почти поспала. Уже всі ці самі? Вітамінку, шприц? Перекись закончена? Перекись? Перекись не навіть. Наталочка, вітаміночку. Опускай ниже. День, дівчата, ви здорові, живі? Я поки що здорова. У госпіталь приходьте, добре? Все, чекаємо вас. А там капають? Капають. Від кашлю лікарство кожному. Все, будьте здорові, не хворійте. Ха-ха-ха!
Так, що я тобі казав, що я шукав? А, я шукав, блін, вірьовки. Наташко! Сначала кум, наверное. Да я тоже думаю. Що треба, я все розкажу. Швидка допомога. Це ваш синій, бач? Чекайте, телеграми почалась, шукаємо республіку. Вони принесли добавку. Чорний ліс, чорний ліс. Вони казали, у вас, а? Нам є? У нас треба доставити санчасть. Ще гра по сині не почалася. У жовому движенні у противника він приложив стрілі на чоловіка. Кума, яка в тебе була? Скажи мені, пожалуйста. Не скажу. А чо? Движение у противника.
А як туди йти на мобільність? Тоні, біжи з Вані. Хто вже стоїть? Ні, ти черепаха, він організатор. Ну, спів, поможе, допомагає. Точно? Держимося, тримаємось. Сіл, да. Чи, наліть? Куди? Куди? В любой. Лікарство. Візьми, пожалуйста. Візьми. Так, у всіх хрестики, всі губи намальовані. Да. Повертаємо, улибаємося. І машем. І машем. Ура! За здорових. Всіх вилічимо. Всі були здорові. Да. Усіх вилікуємо. Щоб доктор всіх полічив фізрощином, капельницями, клізмами. Так, дівчата, я зараз їду на задані. Хто прийде, зразу робити МРТ і клізму. Непрямий масаж серця. Непрямий масаж... А, дихання в рот-рот можна? Якщо красивий хлопець, то можна. Я дам жуйку. Зарада такого випадку. Схема. Right.
Добрий день. Можу вперед трохи дати? А чого вперед? Давай, Женя, туди десь. Да, вперед. То ж заблизько вони до нас під'їдуть. Ні, то добре, ми зразу з боку фабрики. Ну десь от чуть-чуть десь біля. Ти розумієш? Ні, не так. Треба ставити туди. Тому що вони будуть їхати і вони будуть по максимуму близько під'їжджати. І вони будуть зупинятися. Так само. Люба техніка. Буханка. Дальше, вони мають нас поїхати, Женя. Пілот, скажи Жені, що тут заблизько. Люк. Бля! На тобі, поняв? Осколком скальп зняв по мені. Чекай, бо хлопця, я бачу. Ранило в голову хлопця. Ранення в голову, вдар мені. А, ні, не потрібно. Потім не ши, там написано, що воді карта в польоті. Ножик є? Ти так, що там? Чекай, чекай. Ножнички там не буде. Ножнички? Ножнички. Ні, та я порубу, я думаю, що... Зірвеш, так? Так. Принеси, я її видам, бо я тут кастрик палю. Не знаю, я тут добирав косичка. Ні, добивати мене не треба. Добивати не треба. Ну вибачай, рана болить, потерпи, боєць, потерпи. Я вірю, що больно. Мусиш потерпіти. О, доктор. Я з тобою грати. Спасибо. Куди попали, синок? Що з тобою? Розказуй. Тоже в голову. Тоже в голову? Що всі в голову ранені? А ви мені в каску попали. Така у нас команда ранені в голову. А тобі куди попали? Не вгадаю. Тоже в голову. Так само в каску. Що ви голову підставляєте? Трохи ховаєтеся, хлопці. Ще й надавав мені в голову. Ви трохи пригинаєтеся? Не виглядаєте з-за поворотів? Не пригибаємося, ми йдемо в повний зріст. З такими докторами ніць не боїмося. Укол, шарей, укол, шприц, давай, доставай, уколи ще зробимо. Шприц, давай, один на всіх. У вас можна якось цей, можна випадати? У вас можна випадати? Ми самі приїжджаємо. Супер, взагалі, зачет. Ви знаєте, де центральний мертвяк? Знаю. Що? Госпіталь центральний. Так. Госпіталь центральний мертвяк. Там ви можете... Там ви можете прийти і підлікуватися. Дуже добре. Ще якісь бонуси. Отлично. Це взагалі отлично. Все, ми тіпом ще здорові? Ні. Ідете туди до своїх і там знімаєте всі свої пов'язки. Зачети взагалі. Ковиляй потихонечку. Ковиляй. Смотри. Выключила? Нет. А сверху нет тоже? Подъезжать там тоже, знаешь, так вот. Все это время. Ваня мене не чув. Я з усою вийшла, координати передала. Все, понял. А чи я мій мертвий? Розряд, сестра! Ти не бачиш? Це от газова горілка, що ти не маєш? Ти ж в голову поставлю ордер! Вкусне дихання. Нема чим, не знаю. Так, ага. Саме це саме. Носимо пакет. Що, по-серйозному?
Погано. Все, укол! Укол быстро поставьте ему! Укол! Массажечки! Любимые! Куда? Туда! Массаж сердца! Массаж сердца! Массаж сердца! О, ты сейчас остановишься! Водички, дайте хлопцы водички! Все, он пришел в сознание уже! Укол поставили? Нет. Укол поставь. Давай, булочку. Адреналина ему. Укол. Адреналин. В сердце. Водички, водички цьому. Водички. Водички. Бризгати треба було. Непритомно, йому адреналин коля втечав. Сержик, куди тебе ранили? Доктор, держи. Дай карту. Куда? Вас не здуриш, дай карту, все покажу. Брай. Кричи, що больно. А чого це больно? Укол ставлю. Та укол. Все, ставлю. Так, повреждение дыхательных путей, перелом шейного позвонка, сотрясение мозга. Жёстко, конечно. Замотайте ему голову бинтиком. Что уж вы не делаете? Замотайте, да. Очки одень. Очки не снимаем. Вроде как не так. И укол в ногу ему поставьте, на всякий случай. Знову? Да. Это инша нога. І водички хлопці дати, бо він же бледний якийсь. Ага. Водички, водички, а глюкозу? Так, попу давайте. Боляче, кричи, що боляче. Ага. Ай-яй-яй. Водички дали? Ні, ще. А, то ще суть собі боліє. Дівчата, давайте займатися. Я скажу, що у нього болить. Так, давайте. Мені в руку попало, от зажало стрілі. Не карту зажало йому. Жовтко, конечно. Я пішов віддихати. Яку руку? Права, ліва? Ні, рука. А, да? Рука. Сквозної ранення. Дівочки, то ви мене вилічили. Нарушує артеріальне кровотечення, відкритий перелом, загрязнення рани. Перемотайте йому ногу. Яку руку попали? Перемотайте йому руку. Яку руку попали? В ліву. Ліву руку перемотайте, поставте укол, дайте води, бо він бледний. Глюкоза, глюкоза. Так, а той ще перший прийшов, там 3 хвилини прийшов. А, так, замотаю. На вихід базарю штрафники запишем. Поставили, так? Так, дійдеш до своїх, знімаєш бінтик. Все, можете присісти. Дякую, дівчата, хлопці. Все, будь ласка, будьте здорові, говорите. Ви теж можемо йти попіл? Ні. Лічись, давай. Дайте собі питання. Так. Ну, здорові. Мерзляк сьогодні сказали, повинен бути. 20. Повний. У нас 10. Якщо лікуємо. Доктор, у мене скільки? 10 хвилин. Тут ще один. Куди попали? Ох, він на взривне правої сторони. Сколочне і отруєння тяжкими металами. Ого. Не знаю, мабуть, в тій бочці були тяжкі метали. Ого. Коротше, куди тобі попав? Корпус? Так. Там ось тяжко було. Ноги відірвало. Ні, ні, ноги. Тяни карту. Читай, що там ноги. Так. Сквозное ранення. Да, наружное венозное кровотечение. Правильно. Перемотайте йому ногу, дайте води йому. Зробіть МРТ. Зробіть МРТ. В дойку попали, право? Чим ми МРТ робили? Зробіть МРТ. Тобою тюк принес. Лягай не на мурашку. Якщо хочеш. Молодий, як ти зрешня. Перший раз в житті мені така грандівка. Дай мені стаканчики проходять. Доктор, ладно, ще слід на самому. Не можу сейчас не надо, тебе доктор сейчас другой диагноз поставит. Сквозное ранение, наружное венозное кровотечение. Перемотайте ему руку, дайте воды попить и бутерброд. Платить тобі, ти будеш сильний? А мені нічого не дали. Курить, сигарети тобі не дали. Так, дальше. Цьому що? Водичку тобі не дали? Дайте йому води, бо він бледний. Цьому що? Дайте йому бутерброд. Цьому що? Кажу труп. Так, ти що це? Водичка. Наталочка, куди вас попали? Куди вам попали? Везде. Везде? На шатир! На шатир! На шатир дайте, тяни карту. Не вибирай! Та без різниці! О, без сознання. Я ж кажу, що все мертве. Повна втрата боєспособності, перелом ребер, ушиб внутрішніх органів. Ставте укол, це все. Це все. Це вже все, по колбасу. Ставте уколи. Ще один ранений. Ого, вони кисерами пішли. Так, щас. Легко.
Далі связь ще тут. Ти ж на костяках. А, що ж ти мені зазвичай? Гранати пішли, гранати давай туди. Давай, давай, закидай їх. Можу кинути білий дим. Давай, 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 давай. Тут і тут. Принесем потом шоколадку? Ну а як же? Не-не-не-не. 100. 150. 100 і бутерброд. 150 і 2 бутерброда. 100 бутерброд і водичка. 2 бутерброда. 100, 2 бутика і вода. Да, да. Окей. А пиво є? А, пива ще нема. Договорилися. Вам ще не можна пиво? Уже не можна. Так, 2 бутика. Оригінал. Водичка вам. Що ти взяв близько в боси? Ні? Ні. Дякую. Може хтось хоче яблучко. Яблучко, вітамінчики, вітамінчики. Як оту справи? Багато хворих? Буває. Буває по-різному. Раз так, раз так. Такі часи, бачите, зараз що? Важко, важко, знаю. Ну і нічого, ми дівчата гарні. Якщо треба, заберемо. Ну ми зараз їдемо там за медсестрами. Там новоприбувші медсестри прийшли. Ясно. Що ми відпускаємо? Їдемо, нам треба медсестру забрати ще. Зараз передамо, поїдете. Що передасте? Суїн. Передамо. Щось брудніке. Як є? Брудніке якесь. Та там було. Що кажеш? Ні, це нормально, ми будемо курсувати. Ви можете перевіряти нас. Чи ми нікого не веземо, живих, да. Багажник, ні, багажник в мене не ігровий, там, до речі. З тої сторони бокові двері. Отут, да. А ми будемо курсувати, забрати ваших і тих. Тобто, добре, добре. Да, але ви маєте право перевірити і навіть перевірити, чи є, бо можуть бути з мертвими і живі сидіти. Тобто, мають бути з пов'язками, живі. Телефон не відкриває. Що, що? Телефон в середині. Ні, ні. Ті, хто в середині, ні, здаються, да, да. Ні, ні, вам ні і... Зараз вирубити можна, так? Да? Так. Да. Ні, ні. Зараз тут внутрі знімають такі колойобини. Опасно. Ми не перевернемося так? Ні. Ось тут опасно. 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 Такой ровный вверх, видишь? На камере не будет видно. Попущу я. Еще? Да. Да, сама поводит.
нифіга, руки відірвало пілоту, подивися. Кую кровіще. Штурвал, хлопці. Там щось був. Ти тут не був. Оце він неудачно приземлився. А де ви стоїте підбиті? Підвезти на мертвяк? Так. Сідай. Це ви куди, в автопарк? Так. Доброго дня, ранених привіз ваших. Виходимо. Дякую. Все нормально. Де льотчик, хлопці? Тут тільки катає. Хір його знає, вони бардак стоїть. Носилки, носилки, пес! Ногу вже і так не спасти, скидайте його! Тільки пес, стримайся, падайте! Барбер і пілот на мертвяку. Хлопці, гай допоможіть, де там? Я його вже начав. А ну, кидай його на! Блядь, де? Я вийду! Ти неправильно поставили, ладно! Пульс! Все, в нормі! Быстро, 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 быстро! Теряем пульс! Теряем пульс! Связываем кто, Желтик? А, куда? Что, Желтый упал? А что Желтый, если мы его принесли? Водички! МРТ! МРТ, хлопцы, воды зробите, поставьте укол в сердце и замотайте голову! Не, ногу замотайте! Больше, блин, конце головного мозга. Быстренько, быстренько! Не-не, дай нормальный свежий вечер! Да нема, не знаю, не тоже нормально! О, что перемотать? Что у вас там? Нога. А, нога. Все, перемотаем. Иншу ставим. Селя. Там якісь приходили по сходялку. Водички. Сині, казали, дякую. Бутербродик. Бутерброди. Бутерброди. Я не можу, тут так ми заплатали. О Боже, як я ранений. Раніше сюди не попав. Все, дякую. На. Ножнички. Та що вам? Зараз ми вас викликаємо. Зараз ви будете відходити. Ножнички. Ножнички. Самий-самий? Головне, не вирізайте мені ніякі. Добре, все, капчика можете знімати, все. Зараз вам стане краще. Мені вже краще. Так, все. Все, у вас рана вже зажила, ви вже можете ходити. Це чудо! Так, але ще чуть-чуть ще поставимо, щоб цей. Як ми ще не спали. Все, вже все стало добре. Лише чуть-чуть ви будете ще шкатульгати. Але це на 5 хвилин. На 5 хвилин. Дуже дякую. Але чекайте, ми вас витримо. Все це. Тільки живий льотчик з оторваною ногою, прийом. Якщо роблять, накладають жгут зараз на годину і зупиняють кровотечу, то живе. Коротше, около години він буде жити. Якщо наклали жгут. Якщо накласти жгут, то буде жити трохи, годину. Жгут на годину. Ага, жгут якщо на годину. Якщо зупинили...
льотчика. Була на зв'язку десь годину. Давав жгут накладений, був йому на ногу, прийом. Без жгута не розумимо. Бинтову пов'язку. Льотчик помер, прийом. Там боротьба за труп. Чекай, то в нас все одно, я не можу тут так, прив'язати. Ні, то зависить. Ну, я не можу тут прив'язати. Чупа на связи. Настоящий медик с нами, прием. Да, настоящий медик с нами. Цезарь, прием. Уточни место положения людини, яку треба поміряти. Цезарь на зв'язку. Людина знаходиться в автопарку. Плюс. Хай пока там знаходиться. Настоящий медик, де? Бери свою аптечку, сідай в машину, поїхай. Є прибор для виміру тиску? Так, так. В автопарк. Поміряйте людині тиск і візьміть там препарати якісь. Їдемо, виїжджаємо. Попробуємо виходити на свій. І ви не можете. Капець, ми через Лаврича нічого не цей. Не там забагато затримуються, вони чим 10 минут. Да, дуже. Насікати якось за кожним не слідкуєш. Їх так багато прийшло. Ой, зразу. Таки виходимо. Де больні? Куда побіг? Сказали в автопарк приїхати. Побіг. Куда біг? Куда? Тут автопарк. Автопарк? Давление кому міряти? Кому давление міряти? Тобі? Сюда, медики, бігом! Носилки! Куда без носилок сейчас? А там вони є! Не забула там! Нема носилки! Забули носилки! Забули носилку! Як так? Ує! Да, да, раненый, да! Доктор Шприц! Шприц! Мамочка? Не так, забули! Капец, ви! Присісти, прилетіли, що тебе? Забрати у вас? На тест кинули. Може, тебе тест забрати. І там може... поміряти, і там це відвести. У нас там є дійсно ліки. Чи тут? Він має може стояти, чи треба посісти? Так. Ти ж ти сяди на машину. Давай ще хнути і понести. Все, може, давайте ми вас понесемо. Все, нормально, так? По закінченню забіжіть до нас на огоньок. Ага.
корова. Скажи, куди? Останнє місце зйомок. Зараз будемо. Да! Вас тиск в нормі? Тиск в нормі? Куда мені тебе? Давай мені трошки дозагрій десь годинку. Я тобі дам! Бо типу, це не тільки я погода, це щось буде. Дівчат, десь годинку, коротше. Може навіть з нами, да, у нас? Да, що ви до вас тебе? Ви будете дівчат? Може бути? Не вищується? Може бути, звісно. А вона ти чому закриваєте? Дітки, стільки адреналін. Дай сінку будинку най відпочинку. Нема відчого. Сідай, лягай, відпочивай. Ми тебе забираємо в госпіталь. Да, ми забираємо. Їдемо, дівчата, грузимося, їдемо далі. Замечательно. Да. Він з настоящим медиком, він випив кроволов, він трошки це саме нам треба. Он... Може... Я смотрю, не стріляє. Да. Контроль. Ой, боги. Тут ззаді нема нікого. Тільки я. Можна відкрити все лише? Нам, нашому пацієнту погано, йому треба закрити. Не маю. Багажник. Короче, там темно. Да, да, все дошло. Ну что вы там находитесь на его? Вопрос на засыпку. А что же вы там забирали? Где? Там. Туалет. А? Туалет. Я в машине с гранатой сидел, бля. Ждал нас? Ну, я же не знаю, с кем ты выйдешь. Ну да. На лбу у вас тоже не написано, ну, что да. Вы сейчас за желтых или за синих. Переговоры вели. Ну, все, помощи. Извините, если напугал. Все, помощи нам. Все, ребят, будьте здоровы. Давайте, отъезжаем на контроль. Чуєте, у нас можна десь чай солодкий зробити зараз? Так. Чай у нас є, дівчата? Є.
просто не можем. Льотчик загинув. Тобто він все-таки помер, він не вижив. Він ще трошки пожив і вмер. Він вам передав, він передав перед смертю карту польотів, сказав вам передати. Я не знаю, що з цим робити, але він сказав, що це ви його хотіли спасти. І за це він вам передав карту польотів. Тобто по цій карті він сказав, що тут летів цей самоліт. Я зрозумів. Я думаю, що ви знаєте, що це доставимо. Доставимо. Все, добре. Все, дякую. Дякую. Будь ласка. Кастер вийшов. У нас начальник, який не вийшли, значить. По самій дорозі йдуть. Я від тебе по ліву руку, Ніга, я тебе бачу. Плюс я заходжу туди, де ми розтяжку ставили.
Що, що? Забирайте, пацани. Сразу раз і сознання потеряв. Все, піднімай. Тримай. Дякую. Будь ласка. Водички принести? Я запевняю. Укол туди. Обережно. Я був укол. Давай. Три кубика йому в серце. Серце. Тепер давай я пойду. Тобі? Сижи с полигон по краю. Куда прилетело? Скорпу сдала? Пью, пью. Одного возьмешь. Ну, то и удовольствие какое. Касательное да. Ранение внутривенозной крови. Кстати, там может что-то быть. Да. Да. Цьому хлопцю просто дайте воды попить. Воды попить. Укол, укол. Цьому хлопцю просто воды дайте попить. Вам укол. Зараз профилактую, продезинфікуем. Там на краю карты, там где-то. Там где гора. Я рассказывал, видео видел. Там нашли подвешенный труп. Ставим спирт сюда. Да. Давай. Вену, веном нам. Вену, пожалуйста. Да, растягайтесь. Сейчас. Ого. Да. Растягайтесь. Интересное. По парам пишу, по парам. Не, мне лучше вену надо, кусочек. Так, я попала в вену. Ой, молодцы. Правильно сказать, не вена, а видень. Так, кому там води? О, мені, так. У мене касательно. Ставимо. Вам непогано, не боляче, чітше боляче. Краще. Все, тримайте, щоб кров не витекла. Тримайте трошечки. Так, воду це йому. Так, все. А бутербродики ще ще хочете? Ще візьміть. Я сам можу, так? Буде боляче, скажете. Та в мене дира в бедрі, мені якось вже це. Це обезболююче, воно дуже швидко діє. Дуже-дуже швидко. Все, вже краще, тримайте. Все, добре. Водички принесли. Все, зараз вас попустить, це обезболююче. За 2 секунди. Ну так, ти ж 10 минут попали в жопу. Ну так. Що ж називається своїми іменами? Сухуйте його злочище. Кому укол чи кому погано? Зараз вийдемо, я подимуся. Це просто шариш. Обійди, зайди нахуй. Ей, будь-ся на вийшло. І з тої сторони. Так само, 500 і... Ви все зняли? Не тут, так. Толя, скільки у нас мертвяків? 10 хвилин. Ти що, умер? Я пішов ще на одне задання. Людина задала. Здоровий вже. Так, сестра! Свободна сестра! Уїв. Пока-пока. Серьор, де у тебе там вакуум? Все, одну тяни. Не зростував. Куди тебе попали? Нога. Сири! Нога. Чу! Задільне ранення, внутрівенне, ушибнене сюди. Так, попаю ще. Мов. Я вже все. Чу.
Где у тебя в машину можно? Давай. Открыто? Я, да. Пойди на свою сторону. Ого, так это не ты. Воды ему и бутерброд, и дожити. Сейчас он пройдет, Андрюш. Все, зараз пройде вас. Зараз подій ліки. Все, зараз принесем вам вітамінчик. Нужне венозне кровотечення. Дайте йому укол в руку. Кому? Укол в руку, чекайте. Воду дайте йому попити фізраствор і бутерброд. Мені ми слізли. Поїхала. Нас куди попали? Куди, везде, прям всі. Так, фізраствор. Знаєш, ти без сознання, повреження, для нього шок, проникаєш рані. Дайте йому просто воду. Кому там укол у руку? Ні. Що? Да, давай. Що прийшов? Тільки що прийшов. Звідки? Дякую, Юра. Команди, блядь, що нахуй попольовували, блядь? Як воювати з кимось, блядь? Ти його стараєшся, блядь, як старшина. Вже заслужив. Куди попали ти? Ой, блядь, руку не хватило. Куди? В руку? Так. Сквозное ранение, наружное венозное кровотечение. МРТ! МРТ! Укол! Укол! Дайте стаканчик водички йому. Да-да-да. І бутерброд! І бутерброд! Там на щось бутерброд! Так, стой! Ну що зиму по-другому? О. Куда попали? В голову. Прийшли прямо в голову. Смерть! Водіться. Дайте йому просто води попити. Спасибо. Уже все. Бля, тут не спасти. Бутерброд. І водички дайте. Сестра. Який ми бутерброд? Сестра води. Два пенсіонера рубанули, блин, по всьому кругу. Без сознання такий малесенький, блин. Ти маєш лежати. Укол йому поставте, щоб він встав і міг з'їсти бутерброд. На шатир укол. Давай. Доктор. Укол, укол. Лавра! На шатырь, на шатырь. Боец на шатырь. Бачок. На шатырь. А вони не пускають. На шатырь. Фізраствор! А куди в тебе? А куди в тебе? Саме в тебе. Не перевіряють машини. Фізраствор? Тільки фізрощин. Вони бачать, що вони... Укол йому зробили чи ні? Ага. Зробили укол? Води. Фізрощину ми давали. Фізрощину давали. Давали. Я вижу. В смысле? Мы все по-честному сделали. Вы у нас, шо? Мы у вас. Вы уверены? Ну, значит, конечно, уже за карту не... Доктор. Все хорошо? Ці больні будуть жити чи ні, ну кажіть. Оцей безнадіжно невилікований. Так а на що ви йому поставили цю? Ну роблю вигляд. Капельницю. Роблю вигляд, що він не втрачав надію. Ага, це щоб він не втрачав надію. Прикольно. Що я, внучку? Живий? Ніхто. Дай 100 доларів паспорту. Дай 100 доларів чоловіку, і ти будеш жити. А що це, хворих? Обирають. Поки хворий лежить без сознання. Старий, я собі рота забінтую. Забінтую йому рота. Забінтую зараз. Що ти так багато говориш? Троє в корупції. А ну, тихонько, тупо. Три хвилини мовили. Видите, сюди, ну, здесь твоя маскурата, да, то есть не дурачий быть дровачий. Ну, згодно, что вас підвезут на машинки. Так. Ну, а коли йти возити на машинки, а, блин, ніхрена. Що, не хоче вас? Каже чоловік, що не його машина, обдурив нас. Гроші може, взяв. Може, йому теж треба заплатити. Гроші взяв. Хто взяв? Упав на мороз. Хто взяв? Він? Я йому кажу, дайте книгу жалоб, я напишу жалобу. Та то офірій! Так а ви що його не виженете? То бивший главврач! То бивший главврач, я зараз главврач! Так а що він гроші у вас, така тіньова схема в нього? Він гроші бере і
і не допомагає. Отако, ви його чого уволили? Ми його люблять, а ви його уволили? Я його уволив, бо він, блин, гроші брав. Корупціонер. Давайте його нам. Так, да, можете давати мені теж не вважаємо. Якщо вже сьогодні Каснова Христа, то давайте вже нам його. Арештуємо зараз. Ну, ми разом з Жовтими проведемо спільну операцію, ми там готові. Там посадка красива через дорогу. І для Жовтих. Дивіться, Жовті жалуються на вас. Шановні, що ви тут афірите? Ну що, дідусь? А чого ви так кажете? Ну що, дідусь? А що? Стара людина, майте соль! Давай руки, доктор! Це стара людина! Ти бивш, ти не помай! Це реформа! Ти не помай! Ти буйний, тобі МРТ йому зробив! Ні, я проходжу, я проходжу! Очі вам бувають! Док, у мене бінти розмови. Я нічого не брав, що ти розказуєш тут? Я нікому не можу зараз. Це зай... Власне. Тряпочка в роті тобі не подобається. Ми ще прийшли на якусь тонати, купити пішки. Нас обманули. Може запитати тому хлопцю гроші? Я так і казав йому. А давайте так. Ви заберіть в нього тих 100 доларів, які ми йому дали. І ми заплатимо тому будь-якому, з якому він сказав, що... Так, 2000 гривень зарплата. Я було зразу 100 доларів. 100 доларів. Я за 100 доларів увольняюся зараз. Було більше. А ну, де? Де? Да, щось холодно стало. Я понял. Максим. Ти що? Гроші, які 100 доларів? Гроші ви вже збули. Що зробив? Віддали, жінки. Я 100 доларів комусь віддав? А може ще й більше? Що за наклепи? Які гроші? Ніхто мені за 3 роки взагалі нічого не брали. Гроші, наклепи. Тут можна миротворчу місію вести, яку до нього приходить. Ой, Наташко. А жовті хотіли нам... Мені просто жовті, ти що не бачиш? Ми мертві жовті. Мертві жовті, знаєш, які люті. Був би вам. Ну, вже був би жив. Все закінчилося. Як це? Як з цим? Що це робити? Скажіть, будь ласка. Біг спасати своє та пришити йому замість ноги. О. Замість ноги буде рука. Кротяк. Кости нормально. Головний лікар. Немає бінтів, немає медикаментів. Зараз буде. Зараз буде. Що робити? Поясню, що принесе. Так, кого що? Трупа, ну хіба що ми можемо для досвіду взяти, щоб знати, що з ним творилося. Ну, якби... Це з самоліта? Що ви хочете? Що ми хочемо? Так, так. Це так, ну, судя от по от цій от емблемці. Уже як би... Я дуже тяжело, срочно треба спустити. Так, ні, ми ж продаємо. Ми ж не безплатно, так. Ми безплатно не віддаємо, так. Ми, як добровольчевська місія, ну, ми, мабуть, все-таки чуть-чуть терористи. Палатки оставляли на колені. БРДМ сюди не пускайте. Омка! Помка! Гена! В БРДМ сюда не заезжайте! Хорошо? Все, грузимся, выезжаем! Минутики вперед! Значит, вот так,
Дивись. Дело, ты что, нет? Давай, давай.
трактора не поп... Все строго, всі правила для всіх. Да. А це, кстати, там засада, це тут розверталися вони, і я, короче, знімав колеса, і там як почалася бомбьошка. 5 квадрат. Чи можливо, що скільки для пошти? А чи можна побачити? Це не можна побачити. Зарішаємо. Про що це говорить? Що в державі немає кризи. От дорога. Все рішаємо. Все. Ти яка пов'язка? Гривня взагалі не входить. Снайпер. Ну, бля, там жовтий блок, а тут не пусти. Це наш блокпост, це наш блокпост. Тут це сині блокпости. У нас приїжджала американська коліжанка. Ну не туди, тут дуже хреново дорога, я тут просто не зайду. Ну, хоча б сюди нас, а в казарму, перевзутися і назад сюди, так? Денюжки є, все оплачено. А що це для мільйонерів? Вона взагалі не має грошей. Волиняночка, супер. Хорошо? Вона зараз привезе на народу. І ми для вас це сам посажу. Хто там волинянці є з наших? Та мені хтось на рації. Скажи, що там волиняночка. До цього синього блокпоста. На середній дорозі. Там вони три покупки. Не в тому, коли поставили. Лікарі завжди багаті люди. Ну, звісно. На шубу собі збирай. Хоч. Або ще на щось на якусь. Лікарі в халати білі, це означає, що в них в карманах там, знаєш, одразу з'являється. Сама. Так. Халат самобраний. Гранату в мене обірвали. Цілком весь осколок. Ну, так все, давай, весь осколок тисячний. Ми тобі надаємо допомогу. Тобі нам одну гранату. Укол послати йому, капельницю послати. Куди попали? Не знаю, осколки послати. А, блядь, ти все, капельницю йому стало. Все, сиди, тримай, куди. Не воювати. Тут по госпіталю, по території госпіталя, тихенько прогулюйся, не хвилюйся. Бутерброд йому дати, бо він бледний. Блядний, дати бутерброд? Давайте бутерброд. Давайте, бо бледний хлопець. Ого, ми гуляємо по коридорах з капельницею, спокій. Доктор, що з рука це дьоти? А ти лічився вже? А, голова болить. Доктор, а де у вас тут це? Судно? Ну ти ж ходячий боєць. Судно, де у вас? Виж, судно? Та уж цього. Боєць, ти ж ходячий. Ходячі. Це виходячі. Ну, так, руки помилити, то так. Ще двоє прийшло. А це не я. Оцей ходить і ходить сюди. Ходить і ходить сюди цей боєць. Я думаю, що теж в карантину. Я просто голод. Нормально. Та в карантині питають, чи довго ще ходять. Ходять себе за коліпи. Ооо! Вже наш перший? Ми там много спали.
Це не перший. Я почав грати вже. Перший посетитель. А якщо другий? Але думаю, зараз про вас. Думаю, про неї копати до вас. Це нам другий. Ти сам всі почув? Да. Що стопі? Спасибо. Сон, сила батареї. Сила. Добре, палка забуває. Ні, виключається, буває. Тримайте, вам вже краще. Не вирішуйте. Гіпнотерапія пішла. Давайте вам краще. Я прийду через 5 хвилин. А в мене ще справа гарна. Так, стріляю. Ліва не буде працювати. Нічого. І сонце, і дощ. Ми вам нічого не заплатимо. А де ще би? Віддавайте назад. Ні, це віддамо якимось бойцям із питання. Воно за радіацією заражено, не знаю, де ви його підняли, на запитання, де ти щось гостро з собою був. Руки покажи. Противогази підійде, да? Руки покажи. У нас вже один є в карантині. А там рушничок. О, такий заражений. Туди же. Туди же. Туди же, руки мити в карантині. Карантин ти не маєш, що тут замотувати. Чи сина? Реверно, здоровуся з цим. Заражений. Скільки в госпіталі треба лежати? З карантином не знаю. Главврач! Я нічого не приносив, я чистий. Куди поранили, боєць? В голову. Доктор, доктор, доктор! Тоже заражений? Ні, нормально. Цей заражений, це не доктор, подивіться добре. Це не заражений. То той заражений, доктор. Я не заражений, я нічого не трогав. А ну, я? Кроме того, що голову заражений. Голову бінтуємо і до побачення. Не заражено. Бачиш, не заражено, ж показує. Все. Ми всі... Доктор, я лічусь. Я теж не заражено. Куди ти ще в карантин? Радіація, о, 100 грам. Ні, то поправки кидаю. 10 хвилин. Це заражений, так? Я заражений. Дядя Петя! Заражений, дівчата, ще заражені. Заражений, сестра! Мити ручки. Молодець. Туди. Епідемія страшна. Всі так, всі руки мити. Быстро. Что? Все. Оця медсестра, фотографуйте її. І на дошку пошани. Да, на дошку пошани. Лучша сестра тижня. Лучша сестра тижня року. Чи не дня? Чекай, бо вона лише себе почала проявляти. Скільки карантин? Цього руки помиті. О, потримайте кепочку, пожалуйста. Замотали тобі руки? Дякую. Зараз, дай від тих. Доктор. Де моя особова карточка? Але подбили цього хлопця. Хід, курва. Курва мать, підбили, блін. Знов? Вороги, блін. І куди? Знову лобіжі їх попали? Ні, в сраку, блін. МРТ зробіть, блін. Клізму, доктор, яке МРТ? Клізму. Сестра! Да? Дайте хлопцю води, і він здоровий. Надаю приходити. Ти ж цього хлопця. Частенько приходить. Ти ж запомнив, що... Боєць, фізрощин, боєць. А ти що там? Ні, то проти показує. Свобода. Я знаю, почекаю, дай трохи. Це карантин. Ти не мав тут стояти, я зрозумів. Так, так. Повисі боїться.
Висимується шука. А там рука на мертикапці треба довести. Треба цікавити. Давайте свяжись с молодежью, подними покачу. Снимай, вот тут. Бачишь? Ого. Ого. Кричи. Давай. А, бля. Пипец, боляче. Ключечка. Я знаю, у мене є... Так, спиртик, спиртик, хлопці. По хащах трохи побігав з цією молодежю. Доктор, ви мені скажіть, я після цього зможу грати на скрипці? Зможеш. Клас, краще, раніше не ліг. Чупа на связі. На директрисе там рюкзак. Ти, звичайно, не будеш їхати в тот район? Ага, тоді да. Директриса, це де? Получается, это позиции империи. Блядь. Ты можешь там на машине, можешь забрать рюкзак? Короче, за директрисой есть другая вышка. Где за вышка? Доктор, тільки не ампутируйте мені голову, я в неї їм. Все, живой. Так. Что, все? Ти що, за вас ніхто туди не буде їхати? Все, це все? Тут ти ще бачиш, ти ще страшніше. Ура, бля! Що це було? Сере, закрий двері. А що це, ви кого збираєтесь? Вас. Кому погано? Кому погано? Батько, дебіли. Які дебіли? Білий дебіль. Не дивіться з камери. Так і говори. От ти... Я вижу. Ти не бачу? Ні, я хочу, хтось зняв спереді. Чого? Батько, зніми спереді, вона хоче. До 11. Простите, а що зняти? Ну, спереді. Тобі сказали, що ти понімаєш. Ти все ж таки молодий, курва. Тут всередині, щоб тут зайшло, типу, мене. А я піду знімати з боку зараз. Коли ми заходите, ви там впереді знімаєте. Да, плюс. Процес сам.
кожного року все красивіше і красивіше. Ти розумієш? Їдеш. Зараз дівчата їдуть. Добрий день. Я, до речі, тобі Сергія не можу. Чи вони нових гарніших набирають, чи ті все краще роблять? Я не добрав. Ігорис. Знімаєш? Так. Що ми робимо? Об'ясни, дівчата. Цель нашого візита. То ногами вперед, почало мігати, оце почала зйомка. Зрозуміло. Тобто пройшло десь 5-6 секунд, то щоб зупинити. Все отлично, следующий где? Там. Отлично, вообще жирно. Давай теперь там. А здесь кум. Здесь? Здесь. Бомба-ракета. Теперь здесь. Крутяк, ты шо? Ты шо, думал, что я шо? Куда тебя позвал? Крутяк. Проходи, я мне не обязательно. Крутяк. А, там потух. А, нет, там не потух. Там... Территория обозначена. Слушай, ножки. Кто раненый, кого рано? Раненый. Где? Так, доктор должен осмотреть рану. Так. Все. Все, осмотрите. Дайте воды ему попить. Дайте воды попить. Санитары, а есть у них кофе здесь? Где-то было. Ищи, да, он где-то есть. Попробуй, или есть чайник и вода? В чайнике трошки. Есть, да. Ищи, кофе. Есть кофе, лаваться где-то в пакете красный. Лаваться, а вот. Вот это такой, только такой. Окей. Что, может? Вы наколку добиваете? Да. Да. Кольчик у нас пахнет. Кольчик, а что там было? Кольчик. А? Тебя кольчик? Да. Кольчик, знаешь что? А что? Кольчик, потому что. Как? Кольчик, потому что. А где работаешь? Ну, то есть... Киви. Киви. Шмидт, машина в квадрате Б4. Машина в квадрате Б4. Вы тоже татуировщик? Да. Какой студии работаешь? Ну, я так, я домашний. А, понял. Да, я здесь, в Чернецах был, сейчас в Германии работаю. На конвенцию едешь? Нет. Киев? Нет, так не надо. Мы ему перетянем. И оно будет массажировать. Нет, я думала... А нет, он будет... Массажировать. Трубайся.
Сонечку. Синю. О, то файно має бути. Стороне преимущества. Не затримувати, всі ж мають кудись їхати, я так розумію. Та ні, ви тут нічого. Всім дякую за гру. Гарну гру роблять гравці. Того, якщо гра вийшла вам не дуже, значить винні самі. Ну, в принципі, як, ми старались, щось склали, щось ні. Всьому іншому ви там можете сказати зараз. По претензіям, в принципі, якщо є такі... Або замовкнути на залі. До оргів чи до один одного. Мало кальяні один на всі. Так це не від оргів, це вже... Вже... А без рупа рані? Все, зарубай. Ще п'ять буде. Арафатку знайшли, ніхто не губив. Наш мілі. Вона лежить там біля входу. Світло таке. Там, де вода стояла, там полочка лежить. Питали, скільки людей було, то в полі було 183 чоловіка. А ще госпіталь. Скільки госпіталь? Ну, госпіталь виглядав саме шикарно. Я раз туди попав, то я просто більше не чекав, не хотів. Іменно гравців було 183. Ну, це те, що ми видали пов'язок. А плюс... Ні, ну 20.
Олексій, Сергій, які ще таки були в госпіталі, які дуже багато сил вклали це. Ну і дуже ми хотіли подякувати нашому командиру, нашій сторони. Реально шикарно командував. Нікому не заважав робити те, що ми хотіли. Я думаю, ми з цим справилися, з цими задачами. У вас дякуємо тобі за команду. Дівчинку, спасибо. Ребят, можна мені два слова буквально? Я хочу поблагодарити в першу чергу організатора Ваню за... Ну, я представляю, що тут такое, тому що сам займаюся черкаською організацією. Таку ігру дуже тяжело організувати. Це таке кількість людей з тими укрепрайонами, з повністю координацією, щоб всі сторони були постійно на зв'язі, отримали вовремя водне. Ваня, ти зробив просто дуже хорошу ігру. За что тебе лично от меня спасибо, я не пожалел ни единой минуты, находясь здесь на полигоне, уже проехал 12 часов туда. Спасибо большое всей орг-группе, которая была на полигоне, постоянно присутствовала и помогала. Хочу поблагодарить за оказанное доверие в плане командования. В принципе, ехал вообще с незнакомыми людьми играть. Очень понравилась слаженность всех групп. Хочу отметить группу «Пилота», хочу отметить группу «Турка», группу «Вуда», командира «Вуду», командира «Лорда», и хочу отметить группу «Тонища», да? Постоянно забывал, как его позывной, и называл их группу «Сова». Ребята отыграли все, от начала до конца, как первую, так вторую, так и третью миссию. Никто не сливался. Очень приятно играть с такими игроками, на которых можно рассчитывать, что у тебя всегда закрыты фланги, что у тебя всегда закрыты тылы, что ты знаешь, что если люди находятся на точках, они и выполняют задачу, несмотря ни на что. Даже если туда не приходит противник и не пидолит их, и они там сидят 2-3 часа. Ребята, всем вам огромное спасибо за очень хорошую игру. От меня лично, как от командира. Также хочу поблагодарить сторону противника. Ребята, очень приятно, что вы остались до конца, и нам было с кем играть. Приятно всегда иметь такого надежного противника, который не сливается посредине игры. Судя по построению, видно наш численный перевес. Но, тем не менее, хочу вам лично от себя, я думаю, от всей нашей стороны поблагодарить и сказать большое вам спасибо за эту хорошую, сделанную для нас всех вместе игру. Спасибо большое вам. Претензий, в принципе, не имею, поскольку практически не стреляю. Хочу сразу извиниться, то есть вчера была ситуация, когда ехала группа на Кразе, и прилетел ВОГ, разорвался в воздухе, мы его просто не видели. Ну, я как командир, который был присутствовал на этом Кразе, разрыв ВОГа над ним был, соответственно, мне потом сказали, что произошел такой инцидент, ну, не инцидент, а просто разрыв ВОГа. Мы продолжили игру, ну и я организатору сообщил, что принимает решение, то есть по той же, ну как правильно, неправильно, там, наказывать, не наказывать, то есть это было несознательно, потому что Бог разорвался над нами. Спасибо за игру. Ура. Спасибо. Спасибо вам. Дякую. По підсумкам форум. Да, по підсумкам форум, бо получается, надо нам ще зібрати дані з точок. Ну, сині грошей, звісно, заробили 46 500 по морехват. Да, 46 500, а це без точок. Ми ще даних з точок не знімали. Це... Нам точок не треба роздавати. Хорошо, йдіть беріть. Короче, Ваня, конвертуєш в Міняю на менші купюри. Конвертуєш в українську і переслеш. Де були точки, сіре назад? Чого передостанню дні вчора наша біля озера притягнула з перва? Вон сам у кінці, там 10 хвилин до кінця ігри. А вже в кінці останню хвилину. Ми вже не встигли їх продати ЧВК. А, ти вже не рахуєш. А, кстати, поки ви далеко не уїхали, де ще дві бочки? А ви їх точно розклали? Да, точно. Ви за неї коли в госпіталі. А ви, Ваня, ваші де бочки діли? Дві бочки є, а дві бочки. Одну з нас забрав супротивник, поста Шурика. Другу ми продали, що покажемо. Вона була на воздух. Літак робив окремо. У нас є тут, що був доктором Поповим.
Да, він його зробив самолично, напротязі. В таких хороших очках. Да, той, що... із капельницю він ходив. Да, він художник. Це саме цікаво, наприклад, тур, який стояв на горі, це зробив черепаха теж. У нас є умельці. Умельці, так, так, так. Да, творчі люди, які є натхнення, є цікаві. То, що літак зроблений з ДВП і гіпсокартону. Так, побачили той літак, говорю, ми знайшли морду літака. Іван каже, так тащіть його сюди, от що на приколі. А там на кабіна, блін. Так, він важить 300 кілограм, то як ми сюди його палили, яка гірна історія. Дуже гарно. Ну, ми думали зробити останню місію знищити. Ні-ні-ні, хай буде. Ні-ні-ні, Валь, забирайте. Хорошо, хтось ще бажає висловитись. Прикинь, яка гра була, що розставатися не хоче. Правда? Може ще одну місію, а? Не знаю, якщо хтось... Ще не б'ється. Хто ще магнітик не взяв, беріть. Это новая тема, магнитик взять. А? Да, магнитик. Фетиш какой-то. Да? Это те, кто дожил до конца. Все, всем дякую. Все, Ваня. Якщо ми щось зробимо, то живемо. Я один. Я один. Все, дякую.